обережно. Наступна зупинка. Станція Проспект Свободи. The next station is Проспект Свободи. Шановні пасажири, дотримуйтесь правил користування метрополітеном під час. Thank you.
Шановні пасажири, будь ласка, дотримуйтесь карантинних норм під час поїздки в метрополітені. Thank you.
14 та 15 маршрутів. Шановні пасажири, виходячи з вагонів, не забувайте свої речі. Чого вам найкраще бачити?
Заводська. Шановні пасажири, будь ласка, дотримуйтесь карантинних норм під час поїздки в метрополітені. Thank you.
Покровська, The Last Stop. Всього вам найкращого.